Вітаю вас в прямому ефірі на Суспільному. Програма «Тема дня» в студії Ірина Мельник. Починаючи з грудня, пенсіонерам перераховують пенсії. З чим пов'язаний перерахунок пенсії? Як зміниться їх розмір і яких категорій пенсіонерів стосується цей перерахунок? Про це сьогодні в студії «Теми дня» ми поговоримо із Наталією Білозуб, засупницею начальника головного управління пенсійного фонду в Чернігівській області. Пані Наталія, вітаю вас в нашій студії. Шановні глядачі, звертаюся до вас. Програма «Тема дня» виходить в прямому ефірі. І якщо у вас є запитання, які пов'язані із перерахунком пенсії, ви маєте можливість поставити їх напряму пані Наталії. Для цього вам треба зателефонувати до студії. Телефон ви зараз бачите на екрані. 67 87 33, код Чернігова 0462. Будь ласка, телефонуйте до студії. Також «Тему дня» можна дивитися прямо зараз в соцмережах. Це наша сторінка у Фейсбуці і наш Ютуб-канал. Ну і традиційно можна залишати запитання під постом трансляції у Фейсбуці або на Ютубі. Ну і, пані Наталія, давайте почнемо з того, з чим взагалі пов'язаний перерахунок пенсії в грудні. Це, як скажучи, стандартний перерахунок. Це пов'язано з тим, що відповідно закону про державний бюджет України на 2019 рік змінюється розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. До 1 грудня він становив 1564 гривні, з 1 грудня він складає 1638 гривень. В зв'язку з чим ми проводимо автоматичні перерахунки. Скажіть, будь ласка, перерахунок, пенсія буде перераховуватися саме на розмір прожиткового мінімуму, який змінився? У кожного індивідуальний перерахунок, тому що цей прожитковий мінімум залежить складові пенсійної виплати, які складають цього прожиткового мінімуму. Це у кого є надбавка за понаднормовий стаж, наприклад, як для непрацюючих пенсіонерів. Може, у кого є надбавочка за особливі заслуги перед Україною, тобто пенсії, надбавки донорам, почесним донорам України або почесним донорам СРСР. Це мінімальні розміри пенсії за віком, по інвалідності, в разі втрати годувальника. Тобто у кожного цей індивідуальний перерахунок, не можна сказати, що це буде тільки на 74 гривні. На 74. Скажіть, будь ласка, скільком людям в Чернігівській області перерахують пенсії? Якщо у нас на даний час в області перебуває 329 тисяч пенсіонерів, то перерахунок ми провели 288 тисячам. Із них тільки майже 164 тисячі пенсіонерів отримують вже перераховані розміри пенсії з 1 грудня. Тільки 160 тисяч, та а решті, чи перерахунок буде і їм, але трошки пізніше? Якщо ви сказали, що воно перерахунок пройшов 288 тисяч, є ж такі розміри пенсії, які ми перерахували ще з 1 липня, і там було встановлено, якщо чоловіки мають 35 років страхового стажу, а жінки 30 років страхового стажу, то розмір пенсії не може бути меншим, ніж 2000 гривень. Тобто в результаті перерахунку з 1 грудня ми провели перерахунок, але все одно розмір пенсії у них не досяг 2000 гривень, ми їм будемо платити 2000 гривень. 2000 гривень. І скажіть, будь ласка, наскільки в середньому, ви вже частково почали говорити, змінився розмір пенсії по Чернігівській області? В середньому з тих, які ми перерахували, тобто 160, майже 164 тисячі, це 46 гривень сума підвищення. Це середня сума підвищення. Якщо порівнювати з розміром пенсії, який був на 1.11 і зараз на 1.12, то в загальному це 25 гривень сума підвищення складає попередній місяць із грудня місяцем. Ви вже частково назвали ті категорії, яким пенсії будуть перераховані. Є які категорії ще додати до цього переліку? Основні категорії, це якщо залежить в розмірі пенсійної виплати, як сказала, є виплати, які залежать від прожиткового мінімуму. Перерахується надбавка за понаднормовий стаж для непрацюючих пенсіонерів. Тобто, якщо у чоловіків є 35 років стажу, у жінок 30 років стажу, якщо вони пішли на пенсію до 1 жовтня 2011 року, або до цього був передбачений мінімальний стаж для чоловіків 25, жінок 20 років стажу, то йде підвищення надбавки за понаднормовий стаж. Вона складає 1% за один рік понаднормового стажу розміру пенсії, але не більше, ніж 1% за прожитковий мінімум. Також перераховуються мінімальні пенсії, як і за віком, так і по інвалідності. В разі втрати годувальника, наприклад, що в разі втрати годувальника на одного утриманця платиться 100% розміру прожиткового мінімуму, якби мінімальної пенсії, на двох це 120%. На трьох і більше 150% прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Тобто ці категорії ми перерахували повністю в автоматичному режимі, тобто людям не потрібно звертатися до органів пенсійного фонду. Це стосується виключно всіх категорій, яким будуть перераховувати пенсії? Їм не треба звертатися? Їм не треба. Все в автоматичному режимі? Чи якісь дані все-таки потребують уточнення?
Це автоматичний перерахунок, це зі зміною прожиткового мінімуму. Він проводиться незалежно, звернеться людина або не звернеться. Ми це проводимо автоматично по даним, які знаходяться в матеріалах пенсійної справи. І індивідуально, зрозуміло, що кожної людини свої, скільки у неї стажу є. Тобто повністю по матеріалах пенсійної справи даний перерахунок проводиться. Звертатися до органів пенсійного фонду не потрібно. Згідно із законом про державний бюджет на 2019 рік, на який ми з вами посилаємось, коли говоримо про який прожитковий мінімум є, то прожитковий мінімум змінюється тричі на рік. Пенсії так само змінюються, перераховуються тричі на рік? Чи це відбувається якось по-іншому? Тобто в законі про державний бюджет на кожний рік передбачений розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. На даний час, наприклад, візьмемо 2019 рік з 1 січня, але він був дорівнював 1 грудня 2018 року розмір прожиткового мінімуму, він переходив до 1 липня 2019 року, тобто ми потім зробили перерахунки, потім іде зміна прожиткового мінімуму з 1 грудня. І в законі про державний бюджет на 2020 рік також передбачено, що буде наступний прожитковий мінімум мінятися з 1 липня 2020 року і з 1 грудня 2020 року. Зрозуміло. Ну і сьогодні моя колега Оксана Ільчук побувала в сервісному центрі пенсійного фонду. Чи багато там людей і з якими питаннями вони звертаються зараз до пенсійного фонду? Пропоную подивитися. Михайло Грищенко прийшов до Чернігівського відділу обслуговування громадян поновити втрачене пенсійне посвідчення. Каже, про перерахунок пенсій знає, та на підвищення не сподівається. Я навіть не попаду. То що більше, це саме, 54. Прийому спеціаліста чекають пенсіонери, які хочуть знати, чи підвищили їм виплату і на яку суму. Одна з відвідувачок приїхала для цього з Куликівського району. Свого імені не називає, але погоджується озвучити розмір пенсії. Мінімалка. Прожитісний мінімум додається, мені пенсія додається. 1600 проживите. До одного фахівця щодня звертається близько 60 людей, розповідає головний спеціаліст відділу Світлана Садовська. Половина хоче дізнатися про перерахунок виплат. Цікавляться, наскільки зросла їхня пенсія, чому так мало. В основному до нас у цей кабінет звертаються за перерахунками, якщо відпрацювали 2 роки, чи якщо якісь там документи знайшлись додаткові, щоб пенсія збільшилася. Нагадаємо, перерахунок пенсії відбувається у зв'язку зі збільшенням прожиткового мінімуму 3 рази на рік – у січні, липні та грудні. Отже, подивилися ми в сюжеті, що людей все-таки вистачає у відділеннях пенсійного фонду. Найчастіше з якими питаннями звертаються зараз до сервісного центру пенсійного фонду? Найчастіше цікавить людей, який розмір пенсії буде з 1 грудня. Я зрозуміла, що люди, як у сюжеті було сказано, що невеликий розмір пенсії, тому що середній розмір пенсії на даний час по області, в зв'язку з тим, що ми перерахунки провели з 1 грудня, 2717 гривень. Але це перевищено 15% той розмір, який був на 1 січня цього року. Пані Наталя, чи є такі категорії пенсіонерів, яким пенсію не підвищили? Є такі категорії пенсіонерів, яких надбавки визначаються постановами Кабінету міністрів в твердій сумі. Наприклад, що це означає якщо, твердій, да, суми? Твердій суми, наприклад, постанова 1381 від 2011 року, вона передбачає, наприклад, що якщо дитина війни, то підвищення складає 66 гривень 43 копійки. Якщо, наприклад, про статус ветеранів війни, там йде в залежності від прожиткового мінімуму, інвалідам війни підвищення, там, учасникам бойових, то діти війни 66 гривень 43 копійки. Підвищення також, цим категоріям прив'язане до прожиткового мінімуму? Іменно оця надбавка підвищення, як дитині війни, вона не прив'язана до прожиткового мінімуму. Також не прив'язана до прожиткового мінімуму, які передбачені щомісячна компенсація за разі втрати годувальника по Чорнобильському закону. Потім додаткова пенсія за шкоду заподіяна здоров'я також по Чорнобильському закону. Там в постанові Кабінету міністрів 1210 вона прописана у твердих розмірах, тобто не залежить від прожиткового мінімуму. Також не будуть перераховані надбавки за понаднормовий стаж для працюючих пенсіонерів, оскільки їм передбачено, що цей перерахунок проводиться після звільнення їх з роботи з урахуванням прожиткового мінімуму, який є на день звільнення або припиненням, наприклад, підприємницької діяльності. Зрозуміло. Пані Наталія, ми маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, ви в прямому ефірі. Назвіться, будь ласка, і слухаємо ваше запитання. Здравствуйте, я Владимир, з Чернігова вам дзвоню. Так, слухаємо вас. Я
Я чоловік воєнний на пенсії. Нам буде з января перерасчет пенсії делать, там 25%, ми всього 75 получаємо. Зрозуміло. Дякуємо вам за запитання. Будь ласка, слухайте відповідь. Військовим пенсіонерам був проведений перерахунок на виконання постанови Кабінету міністрів. Я думаю, що всі знають, ну, як то військовий пенсіонер, номер 103. Там деякі пункти цієї постанови втратили чинність і була прийнята нова постанова в 2019 році, що на 2019 рік проводиться, виплачується в розмірі 75%. На даний час іншої постанови у нас ще немає. Я так думаю, що до кінця року буде прийнята інша постанова, ми так на це надіємо, щоб людина виплачувати іменно 100%, тому що по цій 103, яка пункти втратили чинність, було передбачено, що до 2020 буде 100%. Але на даний постанови ще немає, але пенсійний фонд, як тільки прийде ця постанова, будуть якісь зміни, ми все зробимо, ми все встигнемо для того, щоб отримали свій розмір. Але на даний час іще ніяких змін нормативних немає. Зрозуміло. Пані Наталі, ми маємо ще запитання з Фейсбуку. Пише наша глядачка Валентина Пискун, і вона запитує наступне. А якщо є стаж і в грудні не додали нічого, у чоловіка 44 роки стажу, пише пані Валентина, і не додали нічого, і в неї 2000 гривень, і у чоловіка, не зовсім розумію, 2300, додали 11 гривень. Поясніть, будь ласка. Ну, скоріш всього, у жінки, як перерахунок ми зробили в зв'язку з зміною прожиткового мінімуму, але в результаті цього перерахунку розмір не перевищив 2000 гривень, якими була постанова 543 від 26 червня 2019 року, яка передбачала, якщо у жінки 30 років, у чоловіки 35, розмір пенсії не може бути меншим, ніж 2000 гривень. А у чоловіка, я так розумію, його, скоріш всього, тільки підвищилась надбавка. Він, розумієш, напевно, не працює, тому що перерахунок провівся на якісь кошти, він збільшився розмір пенсії. Тобто у нього йшло підвищення тільки за понаднормовий стаж. Ми маємо ще один телефонний дзвінок. Будь ласка, глядачі, телефонуйте нам активніше. Ви маєте можливість напряму поспілкуватися із пані Наталією. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Будь ласка, відійдіть від телевізору, тому що нам погано вас чути. Я коло телевізора не стою. Не стоїте. Ну, будь ласка, давайте ваше запитання. Скажіть, будь ласка, таке запитання до пані Наталії. Получаю пенсію 2000, стажу 35 років. Ветерант вигає медалі. Чи буде добавка мені, чи не буде? Дякуємо вам за запитання. Будь ласка, слухайте відповідь. Це ж таке ж аналогічне питання, яку відповідь я надала до цього. Тобто перерахунки в зв'язку зі зміною прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, проведені. Але розмір пенсії з урахуванням цього перерахунку, жінки на даний час телефонувала, він не перевищив 2000 гривень. Тобто помінялись складові пенсійної виплати, але до виплати залишилось ті ж 2000 гривень. Що стосується, кажеш, медаль є, але медаль не дає право, яку вона назвала, на пенсію за особливі заслуги перед Україною. У нас є багато запитань у Фейсбуці, я протягом ефіру буду їх зачитувати. І запитання від Ірини Левченко наступне. Яка має бути пенсія, якщо стаж 26 років на шкідливому підприємстві? Розмір пенсії залежить і на шкідливому підприємстві, і на шкідливому, в залежності від якого загального страхового стажу, і тої заробітної плати, яку людина отримувала. Ну, пані тобто, Ірина якраз прямо зараз дописала, що вища, перше за списком шкідливості 2000 гривень пенсія. Тобто 26 років стажу – це йде 26% тієї заробітної плати, яка осучаснюється відповідно законодавства. І потім йде, якщо це шкідливий список один, ще додатково враховується 1% від тих років, яка має на шкідливих умовах. Тобто, наприклад, якщо із тих 26, наприклад, 10 шкідливих, тобто у неї страхового стажу буде 36 років. Але в ній 2000 гривень, я так розумію, що заробітна плата була невелика, що не дало перевищити той встановлений мінімум, який був з 1.07.2019 року, встановлений для даної категорії осіб. Пані Наталія, ми маємо ще один телефонний дзвінок. Добрий вечір, ви в прямому ефірі. Будь ласка, представтеся і ставте ваше запитання. Я відліжена. Так. У мене до 30 років не вистачає 2 місяці, і мені немає надбавки. Дякуємо вам за запитання. Будь ласка, слухайте відповідь. Так, як уже казала, що жінкам, які мають 30 років, встановлюється розмір пенсії не менше, ніж
2000 гривень. Якщо людина не має 30 років пенсії, то зрозуміло, це до 2000 ми не зможемо, як би сказати, встановити цей розмір пенсії. Тобто або людина допрацьовує цей період, а може бути таке, що, наприклад, з 1 січня 2004 року страховий стаж рахується в залежності від сплачених страхових внесків, і вона могла сплачувати роботодавець. Не вона, роботодавець, менше, ніж мінімальний страховий внесок. Тобто треба подивитися по її персональним даним, яка вона звітувала організація, може там є доплату, можна зробити до мінімального страхового внеску, не працюють, тобто не працюючи, не йти не працювати там 2 місяці, якщо 3 місяці в неї не вистачає, а просто зробити доплату до мінімального внеску. Для цього треба звернутися до пенсійного фонду. Звернутися до пенсійного фонду, да, повністю є у нас дані, які організація звітує, звітувала раніше до пенсійного фонду, на даний час вона звітує до фіскальної служби, і там повністю всі є дані по кожній людині. Тобто, якщо є доплата, можна зробити це доплату, якщо ні, це тільки треба допрацювати до 30 років. І цей перерахунок буде, якщо людина допрацює до 30 років, незалежно, скільки часу пройшло від попереднього перерахунку, можна прийти написати заяву і додати цей стаж, коли людина пропрацювала, для того, щоб розмір пенсії був не менше, ніж 2000 гривень. Нагадаю вам, телефон студії 67-87-33, код Чернігова 0462. Будь ласка, маєте можливість зателефонувати і напряму поставити пані Наталії запитання, які стосуються перерахунку пенсії. Будь ласка, телефонуйте. Ну, у нас є запитання з Фейсбуку, як я і говорила, і вони, в принципі, схожі за змістом. Наша глядачка пані Наталія Прокопенко і Галина Гужева запитують, що мають 39 років стажу, а додали менше 5 гривень. Може шубку нову прикупити, пише пані Наталія. А Галина Гужева пише, що 40 років стажу має, а додали 14 гривень. Навіть, каже, соромно за таку надбавку. Ну, будь ласка, можете прокоментувати. І пані Галина Гужева, яку я вже згадувала, дописала щойно, що вона працювала на хімволокно, має стаж 40 років, ветеран праці, і додали 14 гривень всього. Тобто звання ветеран праці, воно не впливає на розмір пенсії. Я кажу, що це тільки понаднормовий стаж, я розумію, що їм додали. На даний час, якщо у нас прожитковий мінімум 1638 з грудня, до 1 грудня був 1564, тобто різниця 74 гривні. Якщо рахувати це 1%, тобто якщо за один рік йде 1% понаднормовий стаж, то це за один рік 74 копійки. Пані Наталі, скільки всього пенсіонерів в Чернігівській області? На даний час у нас 329 тисяч пенсіонерів, із них 19,5 тисяч – це пенсіонери силових структур. Якою є середня пенсія в області? Середня пенсія на даний час складає 2717 гривень. А ви можете назвати, яка пенсія є найбільшою, а яка найменшою? Ну, найбільша пенсія, зрозуміло, що пенсія не може перевищувати 10 прожиткових мінімум для осіб, які втратили працездатність. На даний час це 16380, єдина категорія, яка розмір пенсії платиться без обмеження. І скажіть, будь ласка, як багато таких пенсіонерів в Чернігові, котрі отримують максимальну пенсію понад 16 тисяч гривень? Їх небагато, тому що на Чернігівській області це мається, хто працював на таких посадах, що була заробітна плата найвища, може це керівники заводів, заступники їх, які заробітна плата була найвища. Ну, ви можете цифру назвати приблизно хоча б 100 таких людей, 1000? Там їх 250. 250. Небагато їх, небагато, така частина небагата, дуже невелика, як би. Так, ну і скажіть, будь ласка, а скільки людей, які отримують найменшу пенсію? Найменша пенсія, тобто якщо є, розуміло, якщо є 30 років стажу або 35, це 2 тисячі гривень. А якщо не вистачає, то це залежить від, тобто це може коливатись між 1638 до 2000 гривень. Це левова частка, ну, 1/3 з тих, хто є, тому що є такі пенсії по інвалідності зараз оформляють стажу. Також не дуже багато, тобто, якби понад не вистачає. 100 тисяч пенсіонерів в Чернігівській області, так, які отримують мінімальну пенсію. Не можна сказати, що мінімально, вона коливається. Тому що якщо є 30 років стажу для жінок, а 35 для чоловіків, це вже 2 тисячі гривень. Пані Наталія, і до нас знову повторно зателефонував глядач, який стверджує, що ми не відповіли на його запитання. Давайте послухаємо ще і спробуємо відповісти. Добрий вечір. Здравствуйте. Да. Я повторно дзвоню. Я потому что я знаю, Владимир Андреевич, так, военный отставник. Так, у пане Володимире. Еще в июне давно уже прислали из Главного управления Пенсионного фонда Украины. Улица Пятницкая, Черниговская область. Улица Пятницкая, 83А. Так, что вам с 1
З 1 січня, що ви будете отримувати повну пенсію. Що нету бумаги ніякої. Володимир Андрійович, насправді пані Наталія відповіла вам на запитання. Вона говорила про те, що немає поки що. Пенсійний фонд в Чернігівській області не отримав відповідного документу, згідно з яким з 1 січня ви будете отримувати 100% пенсії. 100% підвищення. Тобто перераховані були пенсії, починаючи з 1 січня 2018 року. Вони були перераховані. Спочатку платилось 50%, потім 75%. І було передбачено постановою 103, що в 2020 році буде виплачувати 100% різниці підвищення. Хто має підготувати цей лист, на який чекають ось військові пенсіонери і, зокрема, наш глядач Володимир Андрійович? Це прийнято, воно передбачено, що перерахунок проводиться на виконання постанов Кабінету міністрів. Тобто це має бути спочатку постанова Кабінету міністрів? Так, це повинен бути нормативний акт. І поки що його немає. Да, який регулює дане питання. Ну, Володимир Андрійович, сподіваюся, ви почули відповідь, поки що немає нормативного акту, і цим нормативним актом є постанова Кабінету міністрів. Будь ласка, слідкуйте за новинами на урядовому порталі, і як тільки буде пенсійний фонд, тоді буде нараховувати вже пенсії. Так, ми зразу перерахуємо, якщо воно зразу буде, ми зразу перерахуємо, ми готові до перерахунку, який проводиться. Ми маємо ще один телефонний дзвінок. Добрий вечір. Добрий вечір. Зірвався телефонний дзвінок, ми працюємо далі. Нагадаю вам, сьогодні в студії «Теми дня» ми говоримо про перерахунок пенсії з 1 грудня. Говоримо про це ми з Наталією Білозуб, заступницею начальника управління пенсійного фонду в Чернігівській області. Телефон студії 67-87-33, код Чернігова 0462, будь ласка, телефонуйте. І отже, ми з вами поговорили про те, що найменша пенсія є від 1600 гривень до 2000, і таких пенсіонерів в Чернігівській області понад 100 тисяч. Скажіть, будь ласка, чи можуть пенсіонери самостійно отримати інформацію, наприклад, в інтернеті про розмір пенсії і про те, як вона змінюється, як відбувається перерахунок? Так, є пенсійний фонд, ще 2012 року запровадив, так, на сайті можна зразу дійти, це веб-портал пенсійного фонду або портал електронних послуг, може і не тільки пенсіонер, а й також і застрахована особа, і страхувальник, туди, значить, звернутись і подивитись ту інформацію, яка його стосується. Якщо це, наприклад, пенсіонер хоче подивитися розмір пенсії, це йде вже як персональні дані, тобто туди не тільки загальні, що там яка заява подається, як заповнити, які зміни, які нормативні документи, а це вже персональні дані, тобто туди треба заходити з використанням електронно-цифрового підпису. І повністю може подивитися, скільки стажу є, якщо це пенсіонер, яка заробітна, скільки розмір пенсії. Ми маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, ви в прямому ефірі. Будь ласка, слухаємо вас. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Да, будь ласка, ви в прямому ефірі, ваше запитання. У мого чоловіка стаж 33,6. Так. Перерахунок пенсії, пенсія мінімальна. Перерахунок буде через півтора року чи через два? Будь ласка, повторіть запитання, я вас погано чути в студії. У вас стаж 33,6, так ми зрозуміли? У мого чоловіка. У вашого чоловіка. Так. А який розмір? Який пенсія розмір пенсії? Мінімальна. Мінімальна пенсія, так? Мінімальна. Перерахунок на 2 тисячі буде через півтора року чи через два? Ага, зрозуміли. Дивіться, він працює. На даний час у його 33 роки 6 місяців, йому треба для того, щоб страховий стаж складав 35 років. Він допрацює, потім прийде за перерахунком, на даний час, якщо 33,6 до 35, вже як буде змінюватись надалі прожитковий мінімум, але буде він потім мати право на розмір пенсії не менше, ніж 2 тисячі гривень. Пані Наталі, тобто у нас тут гарячі дискусії у Фейсбуці під постом трансляції, і пані Лариса Зайка поставила вам запитання. Насправді всі запитання, які ви тут ставите, ми обов'язково їх зачитаємо, але в нас є ще і дзвінки в прямому ефірі, люди з мобільних телефонів дзвонять, тому ми дзвінкам віддаємо першочергово, їх пускаємо в ефір, але ваші запитання, які тут є, обов'язково поставимо. Пані Лариса Зайка запитує, підвищують пенсію, у кого мінімальна і дуже велика пенсія, чи буде підвищена з 1 березня 2020 року пенсія тим, у кого пенсія між мінімалкою і дуже великою. А то виходить, що мінімальну підтягують до тих, хто чесно заробив собі чуть більшу пенсію. Зрозуміло вам запитання? Зрозуміло, так. Да?
Чинним законодавством передбачено проведення перерахунків з 1 березня, що так називають, хто називається індексацією, хто називає осучаснення середньої заробітної плати, яка береться для прорахунку пенсії. Це передбачено статтею 42. Тобто щорічно проводиться, це перший ми перерахунок провели в 2019 році, щорічно переводиться даний перерахунок. Тобто переглядається на коефіцієнт, який вже повністю по обрахункам піде. На даний час ми не знаємо, який це буде коефіцієнт з 1.3.2020 року. Це вже потім статистичні дані повністю збираються і він виводиться. Тобто законодавством передбачений перерахунок з 1 березня, тобто осучаснення середньої заробітної плати для обчислення пенсії. Так, і пані Галина Гужева також пише, що ми не до кінця відповіли на її запитання і уточнює, чому в кого пенсія більше, тим і додають більше. А це ж не чесно, вважає пані Галина. Ну, якщо людина пенсія більша, тобто і заробітна плата була більша, і були внески до пенсійного фонду, також були з більшої суми утримані до пенсійного зараз, до фіскальної служби, єдиний соціальний внесок. Тобто розмір пенсії залежить не тільки від стажу, а й заробітної плати, яку людина отримала, тому що там іде обрахунок коефіцієнта заробітної плати, порівнюється середня заробітна плата по Україні із тою заробітною платою, яка людина отримує. Зрозуміло. Ну і ще у нас є коментарі від Валентини Пискун і від Ірини Левченко. І говорять про те, що не варто було працювати і заробляти стаж, таскати діток в садочок, по садиках російською мовою запитання. Всім зробили уравніловку за 2000 гривень місяць, нельзя прожити, пише пані Валентина. Ну а Ірина Левченко додає, що пенсію додають і ціни ростуть. Моя мама потеряла мужа і не може перейти на його пенсію, тому що він не в воєнний. Чому так у нього пенсія більше була? Чи може, до речі, ось пані Ірина Левченко запитує, чи може перейти якщо, на пенсію чоловіка, на пенсію чоловіка він був військовий і пенсія була більшою. Що для цього треба? Треба перерахувати, по якому буде пенсія по втраті годувальника вища. Є можна і по звичайному закону, вона дорівнює 50% прорахованого, якби 50% розміру береться. Тобто це йде вже прорахунок. Якщо при прорахунку розмір пенсії у жінки залишається, ну, тобто, більший, ніж той, який по втраті годувальника чоловіка, то, звичайно, їй треба отримувати вигідніше свій розмір пенсії. Але це все йде прорахунки, тому що це йде індивідуально у кожного, у чоловіка своя заробітна плата була. І повністю, тобто, треба прорахувати, чи вигідно їй переходити на пенсію в зв'язку з втратою годувальника. Тобто, чи можна звернутися... Треба звернутися, да, до треба звернутися з документами, звернутися у нас у кожному, є у нас 24 сервісні центри, які приймають, тобто і місто Чернігів, і Прилуки, і Бахмач, тобто де людина проживає, там може звернутися з тими документами для того, щоб прорахувати, чи вигідно їй переходити на пенсію за чоловіка в разі втрати годувальника. Дякую вам за відповідь. Ми маємо ще телефонний дзвінок, і це вже на сьогодні останній телефонний дзвінок, тому що час нашої програми закінчується. Добрий вечір, ви в прямому ефірі, слухаємо вас. Так, мене звати Ніна. Так, пані Ніна. Я хотіла спросити по поводу своєї мами. Моїй мамі 87 років. Когда она уходила на пенсию, она уходила с суммой 132 рубля. И вот сейчас постепенно у нее стала пенсия 2000. Почему так? Угу. Добре, дякуємо вам за запитання. Слухайте відповідь. Якщо раніше було 132 рублі, ми ще були такі розміри пенсії, що при були у всіх майже однакові, якби. Але з 1 січня 2014 року вступив в дію закон України про загальновійськове державне пенсійне страхування. Повністю перерахували пенсії, навіть які люди до цього отримували, залежно від їх стажу і заробітної плати. Так розумію, 87 років, на той час заробітна плата була невелика. Тому що, якщо сказали, що такий розмір пенсії до 2000 гривень, тобто невелика заробітна плата за собою невеликий і розмір пенсії. Але не менше 2000 гривень. Так, ну я ще зачитаю два останніх запитання із Фейсбуку і будемо закінчувати ефір. Наталія Магнітітна, таке прізвище, запитує, яка буде пенсія за інвалідністю другої групи, чи буде вона однакова з третьою групою, чи тут за якоюсь іншою формулою нараховується пенсія на інвалідність другої групи? Інваліди другої, якщо інваліди є з першої, другої, третьої групи. Інвалід другої групи отримує 90% від розміру пенсію за віком. Якщо третя група, то це 50% розміру пенсію за віком. Але якщо є стаж
там у чоловіка 35 років, у жінки 30 років, то все одно не може бути менше, ніж 2000 гривень. Але третя група – це 50% розміру пенсії за віком, а друга – 90% розміру пенсії за віком. І останнє запитання. Людмила Павленко запитує, яка буде пенсія військовим вдовам? Військовим вдовам ми також провели перерахунок з 1 грудня, тому що у них передбачено, що розмір пенсії в зв'язку з втратою годувальника не може бути менше, ніж 2 прожиткових мінімум. Так що якщо прожитковий мінімум збільшиться на 74 гривні, тобто це на 2, у них буде, так також буде це підвищення. Зрозуміло. Так, дякую вам, пані Наталя, за участь в нашій програмі. І давайте наостанок скажемо, в 2020 році як буде перераховуватися пенсія? Скільки разів на рік також буде прив'язана до прожиткового мінімуму? Також пенсія прив'язана завжди, як в законі про загальновійськове державне пенсійне страхування. Перерахунки проводяться залежно, коли змінюється прожитковий мінімум. На даний час законом про державний бюджет передбачено, на 2020 рік передбачена зміна прожиткового мінімуму з 1 липня і з 1 грудня. Також буде перераховані пенсії з 1 січня 2020 року, якщо особа досягла 65 років, не працює і має стаж 35 років чоловіки і 30 жінки, розмір пенсії не може бути меншим, ніж 40% від мінімальної заробітної плати. Якщо в державному бюджеті прописано, що мінімальна заробітна плата буде 4723 гривні, тобто 40% – це 1889 гривень 20 копійок, але зрозуміло в зв'язку з тим, що є з 1.7, не може бути менше, ніж 2000 гривень. Потім наступний перерахунок буде проведений, як наша глядачка з питання у неї було, чи буде з 1 березня, тобто передбачений щорічний перерахунок з 1 березня 2020 року. Потім буде перерахунок з 1.4 2020 року, це хто пропрацював 2 роки, тобто є не враховані 2 роки, включно по лютий місяць 2020 року. Також буде автоматично проведений даний перерахунок. Ну і пані Наталя, на завершення, якою є ймовірність, що військові пенсіонери зможуть отримати 25% з 1 січня 2020 року надбавки? Це іде все повністю від законодавства, яке, але ну, я так сподіваюся, що ми так сподіваємося, що воно буде прийнято. Добре, дякую вам за участь в програмі. Сьогодні в темі дня ми говорили про перерахунок пенсії з 1 грудня. Цей перерахунок пов'язаний із збільшенням прожиткового мінімуму. Ну, як сказала пані Наталія, наступний перерахунок відбудеться вже в березні 2020 року. Ну, звертаю вашу увагу на те, що завтра Суспільне телебачення у Чернігові проводить спеціальний ефір програми «Тема дня». Спеціальний ефір буде присвячений земельній реформі, якою вона буде. Звертаю вашу увагу. Ще раз, тема дня буде виходити не тільки в свій звичний час у 19:20. В цій студії з 13:30 ми будемо разом дивитися прес-марафон, в якому будуть брати участь представники уряду, народні депутати. Ми будемо говорити про земельну реформу. До цієї студії ми запросили експертів, фермерів, аграріїв. Вони прийдуть, і ми разом будемо коментувати те, що буде відбуватися в Києві. Тож, будь ласка, долучайтеся з 13:30, вмикайте телевізори, дивіться нас у Фейсбуці. Будемо разом слідкувати за тим, яким буде ринок земельних відносин нас в Україні. Дякую вам за увагу. На все добре.